У Красноармійську сьогодні мешкає немало багатодітних сімей. Це ті, у яких виховуються троє і більше неповнолітніх дітей. На обліку в управлінні соціального захисту перебуває 275 сімей багатодітних. Є один будинок дитячий сімейного типу, три прийомних сім'ї і чотири сім'ї опікуна або піклувальника. На обліку 881 дитина з багатодітних сімей. Управління соцзахисту сьогодні займається лише реалізацією всіх пільг за посвідченнями багатодітних родин. Їх видачею та, власне, присвоєнням цього статусу займається Комітет міськради у справах сім'ї та молоді. Але ось уже більше року цей документ не видають. Проблема, можна сказати, по всій Україні. Нехватка госпечать не дає нам бланків. Міністерство соцполітики не було проведено тендер на приобретення на изготовление удостоверения многодетной семьи, как родительское, так и детское. Что касается по задолженности по городу Красноармейску, это составляет 69 семей не получило. Діти з багатодітних сімей мають право на безоплатний проїзд у транспорті, зокрема маршрутках. Щоб це було можливо без посвідчення, сьогодні вони надають водіям інші документи. Это документы, такие как свидетельство о рождении, справка о том, что ребенок является многодетной семьей, статус имеет семья, либо замість свидетельства о рождении учнівський квиток. З красноармійськими перевізниками попередньо була проведена роз'яснювальна робота, але уже є близько 15 скарг від багатодітних сімей, дітям яких місцеві водії відмовили в пільговому проїзді. Над цією проблемою сьогодні активно працюють. Крім того, з другого півріччя в силу вступлять законодавчі зміни, за якими буде застосовуватися новий порядок надання пільг багатодітним родинам, зокрема 50% знижки на комунальні послуги та енергоносії. Всі пільги, які були передбачені пунктами першим, другим, третім і четвертим, пільги будуть надаватися лише за умови, якщо розмір середньомісячного сукупного доходу сім'ї в розрахунку на одну особу не перевищує величини доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. А саме, на сьогоднішній день це сума 1710 гривень. Але спеціалісти управління соцзахисту говорять, що зміни торкнуться невеликої кількості багатодітних родин. Адже якщо у сім'ї 5-8 осіб, а працюють лише батьки, то дуже важко забезпечити 1700 гривень на кожного члена сім'ї.